Доброго ранку усім, моє вітання. Подивіться, як зацвів мій кущик. Бджолів, колібрі дуже багато тут. Ось така стіна. Я посадила. Тут така огорожа негарна, щоб закрити цю огорожу. І за цим кущем теж негарна споруда. Ця жимолость не боїться морозу, вона і зимою, і літом зелена. Тому прикрашає огорожу. І за нею вже нічого не видно. Так, сьогодні в мене в планах ось обробити тут між кущиками. У мене тут посаджена і смородина, і агрус, і порічка, з краєчку ще часник. Але це я навесні цей часник садила. Тут погана земля, то він такий нещасний. Але це нічого. Тут буде конюшина осінню посіяна. А поки що так. Тут ще кукурузку я між кущиками посадила. Така вона росте. І бачите, як заросло знову. Я недавно робила, і знову все заросло. Оцей часник, і тут поміж кущиками мені треба все обробити. Де-не-де нема кукурузи, бо ворони вибрали. Але мені цієї достатньо буде. Це солодка кукуруза, брусниця називається, дуже смачна. Ось так все заросло. Річка. Так, що я вам хочу показати, подивіться, який в мене фундук вишневого кольору. Ось так він росте, ще досить малий, напевно, 2 роки має, це 2-й рік він, напевно, в мене росте. Подивіться, 5 орішків зав'язав. Тут тільки 2, а тут 5. Не кожен кущик має, тільки цей один має. Тут в мене ще є. Ось ще один, і ще один, і ще на горі я маю багато кущиків. Все з нами поділилися. Я не купляла їх. Так, порічка вже червоніє так явно. Смородина. Така не є дуже крупна, хоч я кущики підживляю і на весну, і осінню, але тут дуже пісна земля, бо тут трава колись росла. Так. Бджоли біля ужини. Ще більше зацвіла ужина. Малина моя. Ось тут треба теж обробити біля малини. Я обробляла, знову заросло. Я люблю, щоб було чистенько. Я це все просапую. Тоді я свобідно собі ходжу і збираю малину. Дали ще 2-й шнурок, щоб тримало малину, щоб вона не падала. Отак виглядає малина. Там ще біб росте з краєчку. Це пшениця чиясь. Ще мені отут треба порядок навести. Отут картопля є, а внизу в мене тут така італійська фасолька росте, шпарагівка. І подивіться, тут під деревами як все заросло. Тут я чорнобривці ще посіяла. Це все зараз буду просапувати. Ой. Щоб був порядок в мене. Хочу вам показати, як в мене дзвіночки тут зацвіли. Польові дзвіночки.
Ось тут під оріхом я їх залишила, і вони тут ростуть. Я люблю дзвіночки різні. У мене є скупчені дзвіночки, персиколисні. Ще річніше в мене були такі дуже гарні, такі крупні дзвіночки. Ці дзвіночки називаються середні сині, дворічні рослинки, ростуть до 1 метра. Перший рік вони мають листки, на другий рік цвітуть. І ще в мене є платикодон. У мене зараз 3 види були, але минулого року було 4 види. І ще я посіяла карпатські, низькорослі. Ось так. Тут кущ, і тут же треба обробляти часник. Тут ще не так заросло, але теж є. Там треба перше обробити. Вишня червоніє. Абрикоска вже темніє. Дивіться, який колір стає. Вона була зелена, а зараз така рум'яна. Йошта так зараз виглядає, як агрус зелений. А потім вона темна стає, темного кольору, як темний агрус. Малина ожина ще не чорніє, але скоро буде. Люблю за всім наблюдати, як все розвивається. Ой, горох дуже смачний. Так, подивіться, бачите, який вже горошок немає. Дуже смачний горох, солодкий. Потім він вже не є такий, як він вже старий, він не є такий смачний. Горох треба їсти. Бо чим ми старші, тим в нас гірший зір, особливо зараз з телефонами, з комп'ютерами. А горох дуже корисний для зору. Мене попросили зняти виноград. Хочу сказати, що я ніколи виноград не вирощувала, але покажу. Ось таке в мене є 4 ряда натягнутий дріт, але не дуже він натягнутий. 4 стовпчики таких стоїть. Це опора на виноград. Тут я тільки цього року посадила виноград буфало. Тут в мене є виноград з 2020 року, але я його неправильно сформувала, я забагато залишила. Гілучок, я це знаю. Так. На другий рік правильно сформую, просто цього року я не встигла. Тут в мене ще один виноград є. Я не знаю його назви. І в мене є ще виноград, який підмерз мені, бо я його не накрила. Це катруся. Він був молодий, я його посадила у 2021 році. Це минулого року, напевно. Оцей катруся, видно, що буде хороший виноград. Це зелений виноград. Тут одна гілочка є, і тут одна гілочка є. А, і ще одна. Ось так. Пасенки я обриваю. Ще раз говорю, що я не вмію вирощувати виноград, я вчусь. Ось так, таких в мене поки що є 4. Кущики винограду. І ще один у мене є
виноград арочний. Це я взяла, може якийсь мені підмерзне, або що, то я собі взяла на заміну, щоб поки що він тут у мене квітне користа. Так, ще вам покажу, як мами росте виноград. Це вже старий виноград, як бачите. Ось тут він посаджений. От, дивіться, який вже він старий. І так він догори іде. Ось. Зробили йому таку опору. І він тут росте. Багато років. Він такий темно-синій. Середнього розміру. Кожного року він родить. Хоч не дуже за ним ходять, зовсім не оприскують взагалі. Але кожного року є виноград. От як бачите, неправильно обрізають. Мама як може, так обрізає. Але росте. Такий. Ніхто його ніколи не накривав, ніхто його не обривав правильно, але він росте. Вирвала я огірок китайське диво, бо він ріс внизу, хай інші наростають там ще є. І попробуємо, чи він смачний. Подивіться, один огірок заміняє три Маші чи артиста. Соковитий, солодкий, смачний. Трошки колючки має, але я почистила трохи їх. Він смачніший, бо то є сорт. Бо Маша і артист, вони не мають такого солоду. Наприклад, Сремський, вони смачніші від Маші і артиста. Маша і артист – це гібриди, а Омеля і Китайське диво – це сорт. Тобто сорти майже завжди смачніші. Що помідора, що огірка. Я в цьому переконалася. Сьогодні хочу вам показати ось таку лілію азіатську, лілію троянду. Дивіться, як вона на картинці. Я її купляла в епіцентрі минулого року. І ось так вона виглядає вживу. Ще вона добре не розцвіла, все тільки в бутонах. Вона... Ось такий абрикосовий колір в неї. На неї кажуть лілія троянда або лілія тюльпан, бо вона дуже незвична. Діаметр квітки може бути до 15 см. Та як в мене вона цвіте тільки другий рік, то вона ще не є дуже крупна. На одному такому стеблі може бути до 30 квіток. У мене ще тільки другий рік він, то він ще не є дуже високий і гарний. Бо ось там, бачите, є більші лілії у мене, ті, що вже більше років мають. А ця ще маленька. Висаджувати лілії бажано на сонці або на півтіні, і щоб був хороший дренаж, щоб не було застою води. Коли має бутони і починає цвісти, то бажано добре підлити. Час від часу, щоб підливати. Підживляти можна нітроамофоскою весною. Ця лілія досить стійка до хвороб і не вимагає укриття на зиму. Такий колір. Висота її до 1 метра. Садимо ми таку лілію на глибину 10-15 см. І садити її можна з березня по травень, це весною. І якщо осінню, то з серпня по жовтень. Ось така незвична лілія
в мене перша зацвіла. Лілія Априкот Фуджі – це азіатська лілія, і до цієї групи ще входять одноколірні, плямисті і голландські лілії. Цибулі у них білого кольору і цибулі невеличкі. Зацвітають вони скоріше за всіх в другій половині червня. Є карликові лілії, які мають 20-40 см, а є високі, які мають до 1,5 метра. Діаметр квіток від 8 до 20, і квітка має 6 пелюсток. Помідорки так скоро наростають, подивіться, він вже такий досить крупний. І ось тут які. Не встигаєш за всім дивитися. Тут якийсь такий великий. І тут які вже. Треба було їх стряхувати, я вже забула чомусь їх стряхувати. Так, вже хоч сонечко. З мене отут такий бур'ян є дрібний у квітнику. Тож мені треба зараз обробити його, щоб було чисто. Багато нема, я скоро зараз перелечу і по полю. Нас кажуть і полоти, і обробляти, хто як привик. Так, полю квіти, і дивлюся, хто там до мене в гості прийшов, а це дивіться. Коник, ми на нього говоримо. Скакун, де він є? О. Який досить великий. Так. У нас 13:00, обід, я вже їду додому, поспиралася, і 30 градусів тепла в теплиці. Завтра обіцяють у нас теж 30 градусів тепла, тож прийдеться сітку надівати. У мене мені в подарунок, коли я купляла теплицю, а теплиця називається «Ідеал». Термос, бо є зверху полікарбонат, а всередині ще плівка. Тож мені в подарунок дали сітку на усю теплицю. І коли дуже жарко, я накриваю цією сіткою поверх теплиці. Трошки вам покажу свою Асю і свою Жиріанку. Ася. Ася. Так вони дружать. Ася постійно засідає на Жоріанку, а Жоріанка постійно крилами махає на неї і страшить її. Але дуже цікаво їм. Одна наблюдає за другою постійно. Ася засідає на Жоріану. Чи диви яка? Це лілії, які цвіли минулого року у мене. Колись я лілії не любила, бо в нас в селі були тільки такі дуже пахучі лілії, дрібні, білі і жовті. А зараз є багато гібридів. Усім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, гарних урожаїв і всього найкращого. До зустрічі!